Вітаю усіх, хто нас дивиться. Екологобіологічні наслідки аварії на Чорнобильській АЕС – це тема сьогоднішнього нашого ефіру. У нас в студії гості-експерти у двох студіях. Це науковці і студенти, які вивчають якраз проблематику екологобіологічних наслідків аварії на ЧАЕС. Отже, для початку давайте окреслимо тенденції цих наслідків, з якими вже сьогодні і упродовж тих 30 років стикалася власне Україна і людство в основному. Йдеться в першу чергу про ті території, які найближче розташовані, звичайно, до Чорнобильської АЕС, але і світу це теж істотно стосується загалом. Будь ласка, пане Василю. Вже вікопомний Чорнобиль, який дуже довго буде пам'ятати весь світ, і особливо наша нація українська, дав великий урок зразу і, на жаль, визначив вектор розвитку держав, особливо України, на тривалий час. Тут можна виокремити з цього питання декілька проблем. Ну, насамперед, звичайно, Чорнобиль залишив глибокий політичний слід, але це окрема розмова. Але разом з тим кардинально змушена була змінитися політика окремих держав Європейського Союзу та загалом на рівні ООН відносно двох політико-соціальних питань. Це насамперед відкритість екологічної інформації, бо до кінця 80-х років і до Чорнобиля на неї мало хто звертав увагу. А тут стало питання на державному рівні мати програми, спеціальні структури і особливо висвітлювати ці питання для населення, бо люди почали цікавитися не тільки з точки зору впливу радіації, але й інших чинників, які можуть впливати на здоров'я і благополуччя людей. Тобто це відкритість влади з екологічних питань. І другий напрямок – це відкритість інформування населення про здоров'я і особливо ті чинники здоров'я, які є визначальними в кожній конкретній державі на планеті загалом. Тому цей напрямок нібито умовно є політичним, але разом з тим він стосується стану природи, стану середовища, в якому живуть люди, і самих людей. Друга проблема – це проблема забруднення і такі основному екологічні і біологічні наслідки. Скільки, які ізотопи, де залишилися? Ми пам'ятаємо, що Чорнобиль забруднив не тільки Україну, Білорусь і якусь частину Росії. Він забруднив аж до Скандинавії і навіть є окремі плями в Румунії. Ізотопи, які розпадаються швидко, але ізотопи, які розпадаються тисячі, а то й мільйони років, які залишилися в нас в ґрунтах, в річках, акумульовані рослинами і тваринами. Тому це екологічна проблема. Він змінив цей радіаційний фон, змінив структуру природи. Про це варто поговорити окремо. Ну і, звісно, аграрне виробництво, зони відчуження, відчуження земель, водних об'єктів, лісових угідь, обмеження господарської діяльності, рекреаційного, тобто відпочинкового використання. Це однозначно дуже серйозна проблема, яка обмежує і економічну діяльність в тому числі. Варто тут тільки зауважити про якість продукції, харчової продукції, яка чи на місцевому ринку, чи на міжнародному ринку має право на реалізацію. Третя дуже велика проблема – це здоров'я населення. Що змінилося в постчорнобильський період, в того покоління, так званого чорнобильського, бо є така неофіційна класифікація екологів. Ми пам'ятаємо, є так зване дустове покоління, коли активно використовувався цей пестицид. Ось ми говоримо про останні 25-30 літ чорнобильського покоління. Як це відбилося на стані здоров'я, особливо репродуктивного здоров'я? Тобто, яких дітей народило це покоління і народжуватиме ще якийсь час? І найгостріше питання – що далі? Які далі генетичні, соматичні захворювання, наслідки, бо їх треба чекати, і не тільки чекати, а й готуватися сучасними медичними, молекулярними і біотехнологіями, хоча б здійснити якусь профілактику, а по мірі можливості передбачити і методи, і способи лікування тих людей, які ось будуть мати наслідки цих чорнобильських впливів. Наступне питання – це радіофобія чи психологічний стрес, який
який досить тривалий час гнітив українців, і не тільки українців, весь світ боявся всіх цих станцій. Ми пам'ятаємо, як на міжнародному рівні політичні громадські організації закликали закрити Чорнобильську станцію, закрити Чорнобильську станцію, бо всі боялися, щоб, не дай Боже, це ще раз повторилося. І були і це до сих пір збереглося. Якщо зупиняють якусь станцію у нас от на плановий ремонт, люди ж... Зразу чому зупинили? Чому видно, зупинили? Там якась аварійна... видно, там якась аварійна ситуація. Чому? Тому радіофобія, оцей психологічний стан, він також є дуже важливий. Тому треба розробляти і запроваджувати якісь соціально-психологічні технології і знову ж відкрито пояснювати, що є що, щоби не було цих моментів. Ну і питання, яке вирішується на міжнародному і на державному рівні дуже активно, це проблема так званої зони відчуження, бо її називають в народі Чорнобильською зоною чи 30-кілометровою зоною, і того саркофага, який вже дуже з тяжкими потугами будується майже 10 років, мається на увазі новий саркофаг, бо той старий вже зруйнувався від радіаційного фону і впливу погодних факторів. Ну, зрештою, його і будували за 5 місяців. Так, це його тоді будували швидко, щоб хоча б якось спробувати ізолювати. Ось, на ці проблеми є сьогодні певний стан, є певні відповіді, є певні прогнози, тому може варто поговорити якраз в цьому контексті ось тих проблем, які виокреслюються у нас в результаті ось Чорнобильської аварії, яка стала катастрофою для світового масштабу. Давайте обговоримо для початку власне екологію. Тобто, які ми маємо наслідки в екології, і, зокрема, навіть якісь такі, які є, скажімо, візуально помітними для більшості. Будь ласка, пані голова. В результаті аварії на Чорнобильській катастрофі попало в навколишнє середовище близько 200 різноманітних радіоактивних ізотопів. Зокрема, благородних газів, близько 50% ізотопів благородних газів, ізотопів йоду, ізотопів цезію і стронцію, а також інших трансуранових елементів. На сьогоднішній день, звичайно, потужність бета- і гамовипромінювала зменшилась, якщо після аварії була від 10 до 100 разів перевищувала норму, то зараз вона значно зменшилася. Мається на увазі загалом по Україні чи тільки в 30-кілометровій зоні? Наприклад, в воді річці Прип'ять концентрація того ж самого цезію, який накопичується в м'яких тканинах організму, становить 6,6 бекерелю на метр кубічний. Це багато? Мало? Це було до аварії. До аварії. А зараз становить 32 бекерель на метр кубічний. Тобто, ясно, перевищення, що. Але період напіврозпаду цезію, він становить 30 років, якраз ювілейний період. Тобто, половина, звичайно, цього радіоактивного елементу розпалась, але проблеми опромінення в даному випадку вже внутрішньо існує. Після екологічні наслідки катастрофи, які можуть бути, пов'язано з опроміненням. Опромінення зовнішнє і опромінення внутрішнє. Після катастрофи, звичайно, велике населення, зокрема 30-кілометрової зони, попало під вплив зовнішнього опромінення. Зокрема, під опромінення радіоактивного ізотопу йоду 131-го періоду напіврозпаду, якого становить 8 діб. Ну і в той час не була проведена протирадіаційна профілактика населення, і таким чином вже за рік була значна смертність населення від новоутворень щитоподібної залози. А зараз основно залишилися радіонукліди в основному трансуранові, от уран, америцій та інші, період напіврозпаду яких становить декілька десятків мільйонів років. Тобто... Ну, їх менша кількість. Так, але тут давайте ми скажемо, який їхній вплив на природу, як вона проявляється. Як воно проявляється, власне, в життєдіяльності самих організмів. От, будь ласка. Що стосується населення, то, звичайно, от, наприклад, я вже сказала, що ізотопи цезії, вони накопичуються в м'яких тканинах, в печінці і м'язах. Ізотопи стронцію накопичуються в основному в твердих тканинах. Наприклад, в кістках вони мають здатність витісняти кальцій із кісткової тканини. Тобто патологічні зміни можуть бути різні, в залежності від дози іонізуючого випромінювання на живий організм.
От, і після Чорнобильської катастрофи, от, прикладом, це є Рудий ліс, який просто загинув від такої кількості іонізуючого випромінювання. Тобто такі чутливі до іонізуючого випромінювання види, зокрема соснові, вони просто загинули під впливом такої високої навколо... дози. Так, навколо центру аварії. Центру, так, епіцентру аварії. Будь ласка. Хотілося б доповнити, що оскільки зараз радіаційний фон суттєво знизився, то ось така дія цієї радіації має стимулювальну дію. Як бачимо, зараз природа в Чорнобильській зоні прекрасно себе почуває, прекрасно розвивається, про що свідчать гігантські суми, про що свідчать коні Пржевальського, які в певний період часу були туди завезені, і вони активно розмножуються і досить таки добре себе почувають. Тобто, от такий стан радіації, тобто він є і не високим, так, він, звичайно, він вищі норми, проте він вже не зашкалює. І він викликає стимулювальну дію взагалі на природу, на поділ клітин, на те все, що відбувається у власне, зараз у природі. Але тобто, нам і відомі інші є. Наслідки. Стимулювання є, бо природа себе захищає, але і зростають мутаційні якісь процеси. Так. Будь ласка. Перше, хочу зауважити щодо розповсюдження цих ізотопів. Ну, вони були в перші дні після катастрофи рознесені вітром і дощовими хмарами. А потім відбулося радіаційне розповсюдження ізотопів, особливо свинцю і решти по двох напрямках. Перший напрямок – це по гирлу Дніпра, по течії Дніпра, аж до гирла до Чорного моря. І, звісно, що по ходу від Києва, умовно кажучи, до впадання в Чорне море, рівень кількості ізотопів зменшується, але разом з тим вони осідали на мол. І найбільш навантаженим на сьогоднішній день є Київське водосховище. Потім є і радіаційне розповсюдження з пилом і ґрунтовими водами на захід. Тут ми маємо крайню західну межу, ну, умовно кажучи, Хмельницьку і Тернопільську область, оскільки тут починається Подільське плато, і на висоту вони вже не піднімаються з цими водами, і вони знову всі пішли на південь. Тому в перспективі ще років через 15 практично радіаційний фон всієї території України буде зростати за рахунок ось цих радіаційних процесів. Разом з тим, хочу зауважити, що є такий процес, як проникнення або адсорбція цих ізотопів глибше. Якщо ми говоримо про річки, особливо про це Київське водосховище, то там ізотопи вже на глибині 18-25 сантиметрів, залежно від щільності. Зрозуміло, якщо піщаний ґрунт або основа річки, то глибше. Якщо він щільніший, то зрозуміло, ще десь вище. Те саме стосується ґрунтів і в тому числі сільськогосподарських земель. Тому тут є два застереження, ще дві технології. Ці ізотопи не варто піднімати знову назовні. Тобто не чіпати. Не чіпати. Не чистити. Був проєкт чищення Київського водосховища дна, бо воно замулене. Але коли порахували, що можуть витягнути біля 5-6 мільйонів беккерель радіації знову, куди її діти? Якщо це викинути на берег, на сушу, то дощем знову змиє. Ну, нема куди ховати. Тому від цього проєкту відмовилися. Те саме стосується орання земель, особливо глибокої, тому радіаційно забруднених територіях пропагується і по мірі можливості використовується так зване безвідвальне землеробство, коли орка не відбувається, значить, зорювання земель не відбувається перевертанням оцих скип на глибину там 30-35 сантиметрів. Ми знову ці ізотопи актуалізуємо, ми їх повертаємо назад. Ось тому такі загальні екологічні проблеми по розповсюдженню ізотопів. І ще по розповсюдженню одна, ось про гамма і бета опромінення, Галина Богданівна вже зауважила, були і тоді, і зараз так звані гарячі частки. Це коли атоми або декілька атомів важких ізотопів, того самого америцію, сідає на пилинку, і пилинка розноситься водою чи вітром. Якщо вона попадає на організм чи всередину, до організму будь-якої живої істоти, зрозуміло, в першу чергу людини і тварин, то це однозначно канцерогенез. Це так звані альфа-частки, ядра атома гелію,
Тому вони отримали назву гарячі. На щастя, їх менше, вони вже адсорбовані ось в тих середовищах, про яких я говорив. Але, на жаль, часом трапляється, з пилом вони ще літають. Причину тоді встановити практично цих патологій майже нереально. Де вони взялися, незрозуміло. І ще момент по екосистемах і поросту. Малі дози радіації, так само, як і великі, сприяють росту всього. От тут абсолютно правильно піднімалося питання з приводу того, що росте все. Але ріст буває добрий, а буває патогенний. Ви згадали такий термін, як мутація. На жаль, він вже українцям і всім відомий. От в силу, бо це спеціальний термін, але разом з тим вже всі знають, що мутація може бути корисна, може бути, на жаль, патогенна. І коли вона патогенна, вона дає недобрий ріст. Коли вона корисна, вона може дати корисну функцію, яка може закріпитися. Може. Не в тому справа. Справа вся в тому, що тішитися великими рослинами – це добре. Ну, якщо в нас ялинка дає приріст пагона там від 3 до 5 сантиметрів, то в Чорнобильському лісі вона може дати, в перші роки вона давала 16-22 сантиметри. Я сам особисто бачив ось ці багатоніжки, є такі чорностоноги, вони там в нас на городі, десь коли картоплю копаємо чи щось бігають, вони реально ростуть 5-7 сантиметрів, якщо добре вгноєний город. А там вони були по 35-42 сантиметри. Це такий монстр, який тільки в фільмах жахи він коли показує. Да? Все росте. Природа працює дуже просто. Вона відбирає стійкі форми, тому є таке поняття, як радіорезистентність, радіостійкість, в тому числі в людей. Є навіть молекулярні механізми цієї радіостійкості, вони вже є відкритими. На жаль, невеликий вибір ці ліквідаторів Чорнобильської катастрофи, в умовно кажучи, не дуже гуманному, але в реальному експерименті. Ніхто ж експерименти не ставив, але медицина і генетика використали ці результати. А є організми, в тому числі люди, які є радіочутливими і токсикочутливими. І в такому разі є навіть сьогодні методи, вони не дуже точні, не дуже чіткі, за допомогою яких можна встановити оцю радіоопірність організму людини. Вони використовуються як фахові, коли відбирають працівників на атомні станції, які контактують безпосередньо з радіоактивними матеріалами. Так ось ці організми, вони в перспективі виживуть, вони розмножаться і, можливо, там через покоління-два, ну, згідно законів генетики класичних, вони нам дадуть так звані популяції радіостійкі. Тому що ми повинні бути свідомі того, що наші нащадки будуть жити в радіаційно забрудненому середовищі, як каже Олена Богданівна, деякі ізотопи мільйони років розкладаються. Але ж хтось однозначно виживе. Інше питання, є частка, відсоток організмів, мікроорганізми, рослини, тварини, і, на жаль, в тому числі людина, як жива істота, яка отримує радіаційний негативний вплив, ось і в тому числі генетично, які ну, потихеньку в поколіннях будуть, як кажуть, фаховими виразом, еліміновані, тобто вони зникнуть в принципі. Тому ми маємо і ефект ростових процесів, але разом з тим природа працює шляхом добору. Добираються ті форми, які будуть радіаційно стійкими. На жаль, ми мали вже такий досвід людства після Хіросімі Нагасакі в Японії, і аварії атомних електростанцій, які були до Чорнобиля. До Чорнобиля ще було їх мінімум 12, принаймні так пише світова тепер уже, ну, МАГАТЕ, офіційні дані МАГАТЕ, але там постраждало, звичайно, менше людей, це декілька сотень, ну, до 400 людей. І на цих фактах, на цих, умовно кажучи, експериментальних групах, які стали експериментальними в ряди годи в силу цих аварій, вже є зрозумілі механізми ось цих ось процесів. Тому ми будемо мати зміну, докорінну зміну, можливо, навіть генетичну, зміну нових організмів. Рослин, тварин, постчорнобильських і в тому числі людини. Але перед цим всі організми, всі екосистеми мають пройти яму пригнічення. На жаль, та яма пригнічення тільки зараз наступає. Відбулося вже досить часу, одне покоління в людей вже пройшло, і ця яма пригнічення, тому вклад у демографічні процеси, вклад у втрату біорізноманіття рослинного і тваринного світу, при тому всьому, що вони там ростуть яскраві, красиві, великі, їм ніхто не заважає, і реально вони вже умовно можуть вважатися заповідними. Ну, про це розповідять пізніше, але навіть такий цікавий термін придумали, Чорнобильську зону, цю колишню 30-кілометрову, назвали радіаційно-екологічною
екологічним заповідником. Такого словосполучення і такої назви світова література ще не знала. А тут радіаційно, то ще екологічний. А чи можна це називати заповідником, то ще й біосферним? Ну, це вже суперечки, мабуть, фахівців мають бути, але разом з тим ми на сьогоднішній день маємо такий стан речей. Гаразд. І щодо заповідника, там, наскільки я розумію, на сьогодні є рішення про те, що потрібно по-іншому ставитися до цієї території, так? Ну, вже є, вона є офіційно, є статус так. Визначений. Хто власне, коротко розповість, власне? Будь ласка. Наші колеги. Хочеться сказати, що зона відчуження на сьогоднішній час починає відроджуватися. Українські науковці стверджують, що на сьогоднішній момент там є велика кількість птахів, тварин, також рослин, які занесені до Червоної книги України. Наприклад, що стосується тварин, зараз нараховано близько 400 видів, 60 із них занесені до Червоної книги України. Те ж саме зараз відбувається із флорою, оскільки із 1200 видів, які знайдені на зоні відчуження, 60 також із них занесені до Червоної книги України. 26 квітня цього року, тобто 2016 року, був підписаний указ президента номер 174 стосовно про створення Чорнобильського радіаційно-екологічного біосферного заповідника. Згідно із положеннями, президент України постановив такий указ, що необхідно створити заповідник в Іванківському і Поліському районах Київської області в межах зони відчуження, а також в зонах обов'язкового відселення. Кажіть, будь ласка. Також хочеться сказати, що Міністерство екології активно працює над цією проблемою, оскільки було вказано в указі, що в території біосферного заповіднику війде 227 тисяч гектарів земель. Угу, дякую. Що це означає, давайте так простіше, для людей пояснимо, що це означає? Для нас на сьогодні. Це означає, що в заповіднику, особливо якщо він отримав статус біосферного, в принципі навіть дозволена господарська діяльність. Отже, я так розумію, що це не тільки українські вчені, українські політики і наше Міністерство екології працювало, а працював весь загал МАГАТЕ і, мабуть, і інших країн світу. Особливо в контексті підписання нової кліматичної угоди, буквально декілька днів знову ж тому в Нью-Йорку, так? Про те, що це буде експериментальний заповідник, якому будуть досліджуватися, вивчатися природні процеси. Фактично, тобто це експериментальний майданчик, де ми будемо слідкувати, що там буде відбуватися, щоб потім прогнозувати, чи будуть такі самі процеси, або прогнозувати можливість таких процесів інших забруднених територіях. Я вже говорив про те, що більшість територій України, це більше ніж 2/3, вона радіаційно навантаженими залишається, але, знову ж повторююся, трошки приховано. Але разом з тим, друге питання, ми маємо, на жаль, у світі факти радіаційного навантаження, і на світовому рівні, зрозуміло, питання не сходить з преси, що буде у Фукусімі, в тому префекторії, в тому регіоні, він не такий великий, як наша 30-кілометрова зона, але є факт. Потім залишається питання використання брудної зброї в деяких конфліктах недавно, наприклад, на Балканах. Це також є факт. Брудна була там радіаційна зброя, і ті території є забрудненими. Отже, таким чином, і треба прогностично. А вдруг ще десь, не дай Боже, станеться. Адже ми сьогодні маємо у світі біля 380 атомних реакторів і десь біля 6 тисяч ядерних зарядів з різних, ну, так званих ядерних країн. Тому людство має бути готове і має мати технології. Має мати технології. Перше, це, звичайно, перші дії, ліквідація оцих гострих ситуацій, а потім прогноз, що станеться на тих територіях. Тому радіаційний фон Землі росте, плюс активізується Сонце, тому космічне опромінення, тому цей біосферний заповідник виконуватиме функцію. А господарська діяльність там, очевидно, буде, вона вже є частково навіть дозволена, як експериментальна. Подивитися, що буде з сільськогосподарською продукцією, з тими, ось як колега називала, сумами, іншими тваринами, в тому числі червонокнижними. Бо з одного боку виявляється, що це для природи зробило добре, погано тільки для нас.
А природа в цілому отримала, як кажуть фахівці, еволюційний поштовх, еволюційний чинник. Нова радіація, як еволюційний чинник. Термін життя, власне, організмів тобто менший. Тобто екосистема настільки буяє, що ми вже сьогодні в так званих референтних територіях, наприклад, Карпат і Полісся українського, які вважалися ще нативними, тобто непорушеними дуже сильно людиною. Ну, зараз Полісся вже розкопали, так, з тими бурштинами. Карпати зрізають. Але разом з тим виявляється, що тут біорізноманіття і заповідання рослин і тварин набагато знаходиться у кращому стані, ніж будь-яка інша територія, заповідна територія України. Тому він має, я думаю, що він, скоріше всього, має експериментальне значення ось для цих речей. Ну і потім цій території треба було якийсь статус таки надати. Гаразд, дякую. Ми вже говорили частково про мутацію, більше говорили так, якби схилялися до екологічних, біологічних аспектів. Але зараз поговоримо про здоров'я людей і як це позначилося на генетичному рівні і чи може позначитися. Давайте перейдемо до цієї теми. Потім ще, я думаю, ми будемо обговорювати еколого-біологічні аспекти детальніше теж. Отже, здоров'я людей, як це позначилося, які ми маємо наслідки і типові хвороби, які після Чорнобильської аварії зараз трапляються? Ну, перш ніж розпочати цю розмову на теми здоров'я, я хотів би, щоб ми наших глядачів з перших слів надзвичайно не налякали, оскільки це телебачення Тернопільське, то треба нам чітко буде говорити, що нас чекає в області, так? Які тут можуть бути небезпеки, які шляхи попередження цих небезпек, і взагалі говорити за цю катастрофу Чорнобильську, цю трагедію для всієї України. Зрозуміло, вже і Василь Васильович у своєму виступі говорив, що певні області, так, було, ну, 12 областей офіційно вважається, які були забрудненими. Тернопільська область, вона, на щастя, ну, найлегше обійшлася. 9 населених 10, пунктів має. Навіть 10, чи навіть 10. 10, говорять, 10 населених пунктів має. Але це є ця зона, яка підлягає радіоекологічному контролю. Тобто ми спостерігаємо, що... От. А тому зараз поговоримо саме от за цих 11 чи 12 областей, які основний тягар цієї трагедії взяли. Повернемося до 86-го року, до цих квітневих днів. Зараз вже відкрито говорять, сміло говорять, що не тільки в той день 26-го ми маємо наслідки, за цей день, верніше, за цей вибух. А виявляється, що це впродовж майже 15 днів йшло викидання радіоактивних речовин в атмосферу. І ми годували цими радіоактивними речовинами Європу. Зараз говорять, що навіть 89, близько 89% площі європейської було в тій чи іншій мірі уражено газоаерозольними радіонуклідами. Ось. Так от, перші викиди, найбільш небезпечні, оці, які впродовж 15 днів йшли, це радіоактивний йод. Богданіна вже тут нам говорила за це. Радіоактивний йод. Яка була небезпека? Що радіоактивний йод дуже гарно при незахищеній щитоподібній залозі, він поглинається щитоподібною залозою, оскільки йод йде на синтез гормонів щитоподібної залози. Елементарно можна було тоді захиститися. Власне, і голоси з Європи лунали, з Польщі долунали, до нас доходили ті голоси, що треба вживати препарати йоду, для того, щоб заблокувати ці клітини, які продукують гормони йодом. Але, на жаль, цього не було. Ну, хто з власної ініціативи цим займався, люди це робили. Так що перші прояви нагромадження радіоактивного йоду в щитоподібній залозі тоді вели до підвищення функції щитоподібної залози. Оці були токсикози. От. З часом, навпаки, функція щитоподібної залози пригнічувалася. От. Зараз ми маємо, і тоді вже почалося через декілька років, це ріст раку щитоподібної залози. Оце перші ті негативи, негаразди для здоров'я, які були обумовлені радіоактивним йодом. Зараз, звичайно, ми маємо, що ми маємо? Ми маємо ріст
раку щитоподібної залози спостерігається все-таки високий рівень раку щитоподібного, але це вже відходить зараз на другий план. Пережили ми оце 30-й рік, це якраз той екватор, коли напіврозпад цезію відбувся, так? Значить, спадає небезпека. Щодо. Це до чого привело? Ми говорили вже, що радіоактивні речовини, вони стимулюють, так, ріст. І стимулюють саме оті тканини в організмі, які дуже, в яких дуже високо відбувається поділ клітин, утворення нових клітин. Це, в першу чергу, кровотворна тканина. І тому пішли після патології щитоподібної залози, пішли хвороби, які пов'язані з кровотворною системою. Це пішли лейкози. І оце воно і по даний час, ця тенденція зберігається. Ну от сьогодні часто трапляється в ЗМІ інформація, ми теж таку інформацію подаємо, що якраз от ви сказали лейкози, і цим хворіють якраз діти, здавалося би, ну це діти там до 5 років. От. Тобто це може, це якраз може бути тим. Це десь. Може, звичайно. Ну, я ще раз говорю, що давайте не будемо лякати жителів Тернопілля, тому оскільки ми маємо незначне це забруднення, так, що саме воно в нас тут приведе до масового виникнення масових лейкозів. Мова йде про ті області, півночі, так, півночі, так, так. А тут, звичайно, це може бути. От. Крім лейкозів, звичайно, йдуть інші локалізації ракових захворювань. Ракових захворювань. Чутлива дуже молочна залоза була. І раки молочних залоз йшли, особливо в період лактації. Це починалося і це воно споряджалося. Тоді, в перші дні, також треба сказати, що виникли зараз, це воно вже нівельоване безпліддя. Тому що статеві залози, вони надзвичайно чутливі, особливо чоловічі статеві залози, надзвичайно чутливі були до радіоактивного опромінювання. Так що це також була проблема, ну і з тим наслідками, які вже для демографії ми маємо. Катаракти. Розвиток катаракт також це є прояв такий віддалений оцього опромінення. От. Буквально, ну, звичайно, 30-річчя, підводять дослідження, підсумки. І медики також зробили, буквально от вчора я в інтернеті інформацію, яку надав Національний інститут раку, що в тих областях, Тернопільської області тут немає, ще раз наголошую, що ці області, наші сусіди, це Київська, от, Чернігівська, Вінницька, Рівненська, Житомирська і Волинські області. В тих областях спостерігається, продовжує спостерігатися наростання ракових захворювань. Інтенсивно йде ракові захворювання, розвивається. Навіть в таких статистичних даних кажуть, що щороку 130 випадків ракових захворювань реєструється в тих областях. Тому тут активність цієї роботи, такої профілактичної. В нашій області, чим ми себе зараз можемо убезпечити. Так? Небезпека зараз полягає в тому, що от з тих областей Волинська, так, Рівненська, Житомирська до нас привозять різноманітні ягоди, гриби і такі інші продукти. Так? Ось. І вони з тих районів саме привозять. Тому контроль, надзвичайно, найсуворіший контроль повинен бути, попередити попадання в організм з продуктами забруднених продуктів, тому що це може привести до виникнення тої патології не тільки від опромінення, а від споживання в нас в області, хоча ми найменше порівняно з нашими сусідами забруднені. Ось. Ну, а і немає якихось, от вже питання до екологів, біологів, немає якихось досліджень, от справді, чи є вміст оцих певних шкідливих речовин в цих продуктах? От чи пройшло 30 років, там, чи 29 років, торік, наприклад, чи були якісь дослідження, проводилися навколо власного центру вибуху? Є дуже багато, бо в Україні працює, за моїм, так би мовити, знанням, біля 5 науково-дослідних установ, і одна з них є спеціальною, це Інститут радіаційної біології і медицини, яка була створена
після Чорнобильської катастрофи. Тут справа полягає в тому, що є таке поняття, як акумулювання радіонуклідів окремими організмами. І всі вже давно знають, що в першу чергу гриби, згадувані Степаном Несторовичем, потім лісові ягоди, особливо чорниця, особливо малина лісова, журавлина, ну і, в принципі, інші, особливо з тих поліських територій, які є найбільш сьогодні забрудненими. На жаль, вони починають, вірніше, продовжують забруднитися тим, що от з цим процесом проникнення чи розпоширення ґрунтовими водами до нас в українську територію, особливо по лісі, чи в першу чергу надходять вторинне забруднення з території Білорусі, яка отримала майже 2/3, або й більше, 78, здається, відсотків тих, того радіоактивного дощу, який був перших 2-3 доби після Чорнобильської катастрофи. Ось. І зрозуміло питання, що коренеплоди на другому місці. Правда, вони меншою мірою акумулюють, бо вони мають антирадіаційні сполуки, наприклад, каротин, які є в моркві, ось, і ось говорили про першу профілактику, тому хліб декілька місяців, особливо білий хліб, батони, він був жовтий за рахунок того, що в пекарнях додавали до нього каротин. Ну, в ряди годи, щоб показати, що щось робиться. От. Тому кожний вид сільськогосподарської продукції, найменше, звичайно, радіонуклідів мають ті фрукти, які ростуть на деревах. Бо поки дерево витягне через стовбур, і все перейде через стовбур, воно десь акумулюється в кореневій системі і так далі. Ну, а серед тваринницької продукції, в першу чергу, це, звичайно, молоко. Степан Несторович правильно, чи, в принципі, зауважив цей факт, чому, власне, рак молочної залози в період лактації, бо молоко – це найкращий акумулятор взагалі всіх токсичних речовин, в тому числі радіонуклідів. Тому ми пам'ятаємо, ну хто пам'ятає, хто був близький до теми, що знищувалися цілі ферми в 1986-87 роках, бо те молоко і те м'ясо споживати не можна. А щодо, наприклад, тварин диких, особливо риби, то є закон екології, який каже, що чим далі від рослини по харчах, тим більше накопичує, хижаки найбільше накопичують. Тому якщо сестовок, то найбільше радіонукліду має щука, який 5-6 і далі років. Тобто старі хижі, старші організми. Так само це стосується і тварин наземних. От, хижаки акумулюють інколи в сотні чи навіть в тисячі разів більше радіонуклідів, ніж травоїдні організми. Тому є б дуже багато сьогодні рекомендацій, офіційних, неофіційних, навіть у соціальних мережах. Вони зараз актуалізувалися знову, як себе убезпечити, крім того, що мати дозиметри первинного радіаційного контролю, бо, наприклад, альфа-частки ви не виміряєте цими дозиметрами, вони тільки гамма і бета проміння якоюсь мірою показують, так? То ось продукція контроль і, звичайно, відноситися, Степан Васильович правильно каже, тільки купувати такі речі висококонтрольовані. Гриби і ягоди в першу чергу, риба. Особливо в Києві, якщо тернополяни часом там бачать гарні лещі, там ще якісь верховодки, да? Щуки, які там виловлені в Дніпрі чи в Дніпровському водосховищі, то до них треба ставитися досить скептично. Вони дуже великі, вони дуже красиві. Правильно кажуть наші молоді колеги, що там вони в 5 разів більше, ніж звичайно, вони привабливі. Але разом з тим купувати отруту, насичену радіацію без сертифікату якості я би не рекомендував. І так поступають всі люди, які переймаються, чи, власне, трошки в цій проблемі, і переймаються власним здоров'ям. Я хочу ще додати до того, що сказав Василь Васильович, що після аварії на Чорнобильській АЕС в Україні створена була радіоекологічна школа. І створений радіоекологічний моніторинг досліджених територій і біоти. І в результаті цих досліджень на кожному ринку повинна би була бути радіоекологічна служба. В Києві вона є однозначно, яка перевіряє вміст сільськогосподарської продукції на вміст радіонуклідів. Але така служба мала б бути як мінімум в 12 областях.
В Києві, я знаю, точно є, бо я це бачила. Ну, в ряди годи вони були створені. Інше питання, який рівень ефективності їхньої роботи. Чи вони займалися? Знову ж, я ще раз подивився. Альфа-частки визначити неможливо. Це робиться тільки спеціальним приладом, який не виробляється в Україні. В Україні, я знаю, дві наукових установи і ще одну експертну, де є ці спеціальні прилади. Вартість кожна з них 500 000 умовних одиниць Сполучених Штатів Америки. Тому ви розумієте, що ці важкі ізотопи і альфа-частки, їх не перевіриш. Їх просто не перевіриш, а всю масу продукції і води, і рослин, і сільськогосподарської продукції, молока, і м'яса реально на цих приладах не перевірити. Але, на жаль, так не сталося, що цих приладів стало більше. Принаймні, в тих 12 областях. Ясно. Продовжуємо щодо захворювань, як наслідків Чорнобильської аварії. Пане Степане. От я сказав, що... Пухлини, такі от найнебезпечніші. Тому ця тенденція щодо виникнення мутацій і народжування в наступних поколіннях з різноманітними вадами розвитку, ця проблема, вона зараз згасає. Вона була найактуальнішою зразу ж після, в перші роки, і після аварії, коли... Скажімо, були вражені радіонуклідами вагітні, так, і плоди. Оце було тоді актуально. Зараз воно відходить на другий план, це воно не буде у нас зараз актуальне, особливе прояв. Тому тут зараз нам треба думати от саме про попередження таких можливих негараздів для нашого здоров'я, тим більше, що, бачите, разом із Чорнобилем тут у нас цілий ряд нових екологічних викликів є. Це і пов'язані із потеплінням на нашій планеті. Тут же зразу йде і питання водопостачання. Так що в комплексі ми не можемо зупинятися на цій одній проблемі. Звичайно, що потрібно відслідковувати за цими наслідками, спостерігати. Роботи в цьому напрямку ведуться. Вже говорив Василь Васильович, що у нас створений центр, і він вже 30 років відслідкував. Зразу в перші дні проводяться ці дослідження, але справа впирається в тому, що не завжди знаходяться кошти в нашому бюджеті. Але світова спільнота, вона зацікавлена, тому що це трагедія світова. І тому періодично ці кошти надходять. І, ну, в першу чергу спостерігають за станом здоров'я в цих областях, які найбільше були забруднені радіонуклідами. А тут в нас, то тут треба говорити про питання попередження профілактики. От, крім такого радіаційного контролю продуктів харчування, треба говорити і про харчування належне, щоб в продуктах харчування була належна кількість тих речовин, які, мабуть, глядачі знайомі вже з таким терміном, як антиоксиданти, так? Оскільки запускаються процеси перекисні в організмі при дії радіонуклідів. Тому антиоксиданти, до антиоксидантів відносяться і ті ж каротиноїди, і вітамін Е, якого дуже багато є в рослинних оліях. Ось. В такому плані треба будувати своє харчування. Ну і, звичайно, підтримувати належний і психоемоційний стан. Тут, звичайно, важливе. Ну, я думаю, що там у нас так і в тому плані наші молоді колеги. Трішки розкажуть про як підтримувати психоемоційний стан. Ми вже коротко говорили, попрошу, хто там відгукнеться, власне, на це питання з нами поспілкуватися, що, власне, якийсь такий психоз щодо взагалі явища Чорнобильської аварії і роботи будь-якої атомної станції, він залишився до сих пір. Бо до сих пір люди з острахом ставляться до інформації про зупинку чи ремонт, навіть плановий, неплановий, на будь-якій атомній станції. Звичайно, таке є, і досить, скажімо так, просто зрозуміти, чому люди так ставляться до цього, адже
На той час людей масово евакуювали, нічого не пояснюючи їм. Тобто ви просто виїжджаєте з свого будинку, ви не маєте права нічого з собою взяти, вам не пояснюють, чому саме ви не можете цього взяти, тому що на той час інформація була засекреченою, що все було вже заражено радіонуклідами. І, відповідно, люди просто не знали, куди їм піти. Їх виселяли в санаторії, їх відправляли в інші області. Вони... Все, що вони мали, це, власне, своїх дітей, той одяг, який на них був. І вони піддавалися навіть впродовж дороги, вони піддавалися ряду, скажімо так, ну, екзекуцій. Тобто вони постійно були, повинні були проходити радіологічний контроль. Варто додати, що у 1990-92 роках були проведені дослідження із підлітками, евакуйованими із Прип'яті, і тими, які жили у інших областях. Їх попросили, і ту, і іншу групу підлітків попросили зобразити криву їх минулого і майбутнього. У підлітків із Чорнобильської зони крива була перерваною, і саме от стан оцієї, ну, верніше, етап Чорнобильської зони, дата оця, цей період, вона була як провал. Все, що вони бачили у своєму житті, це нові катастрофи, появу у них якихось захворювань, швидку смерть. І підлітки з інших областей, вони бачили перед собою навчання, закінчення університету, одруження, дітей. Тобто, наскільки сильно відрізнялося оцей психологічний стан, вже навіть їхня якась направленість, спрямованість. Тобто, діти, які були виселені із Прип'яті, вони не мали ніякого бажання продовжувати своє життя. Вони просто боялися кожного моменту. Дорослі, що варто сказати про дорослих, те, що вони ось цей період Чорнобильської катастрофи порівнювали із війною. І казали, що період до Чорнобильської катастрофи вони називали як період до війни. І, відповідно, період після Чорнобильської катастрофи називали як період після війни. Нам всім відомо, що таке війна, які наслідки вона має. І, відповідно, можна зрозуміти психологічний стан людей, якщо вони порівнювали катастрофу на Чорнобильській атомній станції із війною. Ну, вони порівнювали з тим, що є найбільшою загрозою для життя, так би мовити. Тобто, що вони не мають шансу, тобто це хвороби, це смерть і, відповідно, страждання. Тобто, втрата близьких, дуже багато чоловіків, братів, батьків пішли для того, щоб пішли першими, хто щоб зупинити наслідки цієї Чорнобильської аварії, пішли тушити це і пожежники. І, відповідно, дуже багато хто втратив своїх близьких. Це також можна порівняти в певній мірі із війною, адже тоді також чоловіки не поверталися. Варто зазначити, що багато жінок, от було сказано, що вони були радіаційно опроміненими, вагітних, і дуже часто вони із пологового будинку поверталися самотніми. Тому що чоловіка немає, немає підтримки, відповідно, вже певний якийсь стресовий фактор розвивається. Також хотілося б додати, що люди в загальному, які були переселені з тієї зони, вони не довіряли інформації, яка поширювалася. Всю відповідальність за катастрофу, за те, що їх переселили, за все, вони покладали на державу, покладали на тих, хто був зовні. Тобто за себе, якоїсь відповідальності за себе вони не мали. І, відповідно, оця недовіра до держави, недовіра до інформації спричинила, ну, скажімо так, стрес. А стрес, як всім відомо, вже є ще одним із, скажімо так, мутагенних факторів, який підсилив дію радіації. Ну і ця недовіра збереглася до сих пір. Бо навіть якщо і говорять про, ще раз нагадую, про планову зупинку реактора і профілактичні якісь дії, то люди починається паніка, бо з тих часів збереглася недовіра до інформаційної будь-якої кампанії і будь-якої інформації, яка йде щодо цього питання від влади. Навіть зараз такий термін вже вкоренився, що стійкий соціально-радіоекологічний стрес. Радіоекологічний стрес. Так що воно вже є. Новий діагноз. Але новий діагноз, старенький радіоекологічний стрес. Але чому Чорнобильська трагедія? Ми просто взяли одну аварію, так, яка нас найбільше стосується, ну і розглядаємо. Це логічно, звичайно. Але людство, чому це так важливо? Тому що людство шукає енергію, джерела енергії. Так? І вважали, що це буде найкраще, одне із найкращих джерел енергії. Але, як показав досвід, що це дуже небезпечно. Молодий колега. Завершіть думку, так. Будь ласка. От, хочу сказати, що зараз
людство зрозуміло, що треба шукати інші альтернативні джерела енергії. І вже перші кроки в цьому напрямку робляться. І навіть в нас на Майдані театральному є прояв такого альтернативного джерела енергетики. Ну, от, ну, а щодо порівняння цієї масштабів аварії Чорнобильської із іншими аваріями, я думаю, що колега молодий. Зараз скажу, що... Звертаємося до іншої студії. Ну, давайте ми порівняння трошки самі більше будемо обговорювати. До вас запитання щодо... Ми говорили трішки про мутацію, про генетику. От, чи обговорюють сьогодні молоді науковці, молоді медики от, прояви цих речей і наскільки це актуально? Ну так, власне, обговорюється через те, що для майбутнього медичного забезпечення актуальним є проблема Чорнобиля і тим і тих питань, як в подальшому боротися. Адже з ну, розпадом, зменшенням радіаційного фону на зоні відчуження необхідно бути готовим до ну, повернення на ту зону в якійсь мірі і також вирішення проблем, які зараз зростають. Як сказав Степан Нестерович, зараз зростає кількість у нас лейкемій, лейкозів, особливо у дітей, внаслідок підвищення радіації, тих елементів, які це викликають, зменшення тих зобів, які раніше були в нас найбільшою загрозою ну, для попереднього покоління. Тому треба бути готовим для вирішення цих питань. Також щодо використання нових методів, ну, лікування. Лікування ми можемо, попередження, зрештою, якоїсь профілактики, перш ніж лікування. Ми можемо використати і певні наші ну, здобутки інших країн. Так, ми знаємо, що і в Японії зараз є актуальна проблема радіації, оскільки відбулася 11 березня 2011 року аварія на АЕС Фукусіма. Приблизно, ну, менше, звісно, за масштабами, ніж Чорнобильська аварія, але також надзвичайно масивна. Зона відчуження склала 20 кілометрів, а, власне, загинуло від прямого радіаційного проміння така ж кількість людей. Там 56 людей загинуло і в Чорнобилі зразу ж. Це персонал станції і рятувальники, які брали участь. І так само така ж кількість людей загинуло на Фукусімі. Тому ми зараз також співпрацюємо з міжнародними партнерами для вирішення подібних питань. Однак на днях також з'явилася новина щодо вже впровадження на зоні відчуження певних нових, ну як, виробництва, використання потенціалу. Директор зони відчуження, головний інженер за сумісництвом, запропонував проєкт побудови і введення в експлуатацію на зоні відчуження вітряної електростанції, найбасштабнішої на території України. Також існує проєкт щодо зменшення діаметру зони з 30 кілометрів, як у нас зараз є, до 20 кілометрів, як, наприклад, є навколо АЕС Фукусіма в Японії, і проведення там організованих туристичних маршрутів. Всі ми знаємо, що в зоні відчуження є певні там туристичні якісь маршрути, кустарні, вони абсолютно нічим не контролюються. Зараз, оскільки радіація, радіаційний фон зменшився, і ну, в основному радіоактивні нукліди є в деревах, як сказали, в рослинах. Сам фон є безпечним для перебування людини 1-2 доби. Тому планується введення державою організованих, нормальних, контрольованих туристичних маршрутів і також проведення більшого контролю щодо використання тих земель так званими самоселими людьми, які ну, не контрольовано проживають і можуть навіть продавати продукти, які вирощені в тій зоні, на інші території. Тому, власне, для вирішення цих питань ми, звісно, молоде покоління ті питання обговорює і також бере досвід закордонних колег. Дякую дуже. Давайте зараз поговоримо, от, тобто, справді, наша програма називається «Що робити?», от що робити, враховуючи всі ці наслідки, так? Які стосуються природи, які стосуються здоров'я людей, і навіть пропозиції зменшення території, яку можна вважати зоною відчуження. Бо ми знаємо, що в нас ну, одне можуть написати, а інше можуть зробити. І окрім цього, можуть почати вирізати дерева, які там є, і возити на решту території України, чи продавати взагалі за кордон. Тобто, чи взагалі
Це суть так важливо на сьогодні зменшення цієї території, що воно надає в економічному чи іншому дослідницькому напрямку. І взагалі, що робити з цими всіми наслідками? І як можна применшити вплив на наступні покоління і на сьогодні, на нас, аварії на Чорнобильській АЕС? Ну, насамперед, треба убезпечити або зменшити небезпечність самого реактора. Він фонить далі. Тобто треба завершити саркофаг? Треба завершити саркофаг. Правда, цей саркофаг на 100% все одно не ізолює. Справа вся в тому, що дотепер в ядрі спеченому залишки урану, а там його було 200 тонн, разом із ще 15-16 тисяч тонн графіту і металевих, і з білої цегли конструкції, вони спеклися, і зараз їх температура становить ще 1000-1200 градусів Цельсія. І це буде ще дуже довго. Тому його постійно охолоджують. Охолоджують чим? Перше, що побудували поряд із цим реактором, це був завод по виробництву рідкого азоту. Водою ж не будемо охолоджувати. Цей азот охолоджує реактор, бо в нього температура мінус 100 з лишнім градусів. Тому, зрозуміло питання, він коли охолоджує, він випаровується. І ось в тому старому саркофазі було 2400 дірок, через які постійно воно фонило. Новий саркофаг певною мірою має мати вентиляційні системи з фільтрами, який буде вловлювати радіоактивний пил і цей радіоактивні частки. Будемо надіятися дуже ефективно, я не скажу на скільки відсотків, бо це покаже практика. Разом з тим обіцяно, що цей саркофаг протягом 7 років, який вже, на жаль, будується, буде завершений в листопаді цього року. Дай Боже, щоб ми його завершили. Це перша проблема, яка нібито вже на часі на вирішення. Далі, другі проблеми. Хай ми робимо ці екскурсії заради того, щоб подолати радіофобію, той психологічний тиск, який Чорнобиль дає. Щоб люди десь зрозуміли, що зовнішній фон не є високим. І таким чином десь навчилися жити при радіації. Я ще раз повторюся, ми мусимо при ній жити. Ми нікуди від неї не дінемося. Третій напрямок, те, що каже Степан Нестерович, це профілактика, обмеження споживання радіонуклідів, тут в першу чергу контроль і інформація для населення. Її треба таки зробити ширшою, більшою, бо в перші роки після Чорнобильської катастрофи вона ще якось була, був запит суспільства, зараз запит суспільства зменшився в зв'язку з іншими проблемами. Ось, ну і зрозуміло питання, колеги, з медичної сфери говорять про те, що апробується, випробовується, десь розвиваються методи профілактичної медицини, лікувальної медицини, фармпрепарати, якісь засоби попередження, засоби радіопротекції, які би мали мати у вигляді, які б мали бути у вигляді програм для населення, як мінімум, чи 12, чи навіть тих областей, які мають цей радіаційний фон достатньо високий. І третє – це рекомендації по землеробству, вживанню води і взагалі користуванням дикими екосистемами, як сьогодні прийнято говорити, бо населення користується без жодних правил, без жодних… Колись ці правила якимось чином були, але зараз знову ж воно забулося, десь відкинулося. Ось тому тут мають працювати відповідні служби і державного, і громадського екологічного спрямування, і навчальні заклади, і наукові. І наука, звичайно, має виявляти нові механізми і досліджувати ось ці речі. Ну, можливо, я не всі проблеми окреслив, може ще хтось згадає і доповнить. Гаразд, я буду дякувати, оскільки наш час вже завершено нашої програми. Дякую вам за участь у програмі, вам теж дякую, це гості в іншій студії, і дякую нашим глядачам, які нас дивилися. Бувайте здорові!